Обвалився разом із фурою. Міст через Олексіївську затоку Каховського водосховища зруйнувався зранку 20 травня. Вантажівка перетинала переправу, як одна секція не витримала і впала у воду. Фура повисла на краю, під воду пішла задня частина. Маємо інформацію, що ніхто не постраждав. Зранку на місці пригоди працювали правоохоронці і співробітники ДСНС. Складність полягає в тому, що фура, вона дуже важка, вона важить близько 16 тонн. Намагалися залучити крани, проте один з понтонних кранів, він не зміг зайти в цю затоку через свої габарити. І через те, що міст, він знаходиться в аварійному стані, то також складність полягає в тому, що крани потрібні встановити на якусь опору, яка допоможе цей вантаж підняти, цю фуру. Якщо ваш запланований шлях пролягав через Олексіївський міст, зверніть увагу на наступну інформацію. Зруйнована переправа є частиною автошляху Кропивницький-Кривий Ріг-Запоріжжя. Наразі рух на цій ділянці призупинений. Об'їхати можна шляхами Нікополь-Приміське або Старозаводське-Приміське. Відповідні вказівники обіцяють встановити найближчим часом.